році Херсон став 12-тим містом, де з'явилась патрульна поліція. І пам'ятаю цей процес, це 3200 людей, тоді конкурсантів, які подали свої заявки, 316, пройшли конкурс, 302 патрульних поліцейських вийшли на перше чергування. І пам'ятаю, тому що був відповідальний за цей процес. Саме 8 лютого 2016 року, сонячний яскравий день на набережні, діти з кульками, тисячі херсонців прийшли розділити це свято з вами і з нами. Тільки мріяти зараз хочеться за цим часом. Але ви стали тим підрозділом, не просто кращим підрозділом по охороні громадського порядку, ви стали бойовим підрозділом, на який і рушійною тою силою, на якою зараз тримається взагалі національна поліція і рівняється на вас. Ми маємо втрати. Я хочу, щоб всі присутні разом, щоб ми мали навіть хвилини мовчання. Хочу подякувати вам за службу, рад бачити ті обличчя, які були і тоді, 8 лютого 2016 року, що ви залишаєтеся в цьому підрозділі. Дуже багато ще складних завдань, але, повірте, пройдемо все, переможемо і будемо щитом. Слава Україні! Героям слава!